цьому продовжується квартирна баталія у багатостраждальному будинку по вулиці Соборна, 257. Якщо раніше проблеми виникали лише в юридичній площині, то наразі переросли у фізичне протистояння. До редакції програми «Група ризику» звернулася рівнянка Людмила Карпець, яка запевнила журналістів, що її з дочкою виселяють із квартири невідомі особи. Жінка саме поїхала в село, коли до її оселі завітали невідомі люди, які назвалися власниками цієї ж квартири. Людмила говорить, що донька не відчиняла їм двері, і тоді їх почали вибивати. Коли вже стали сламові двері, вона відкрила. Відкрила їм і дзвонить. Мамочко, приїжджай, бо тут люди ворвалися і таке тут роблять. Я бігом вискочила з тої маршрутки, вертаюся сюди, заходжу, тут 4 чоловіка, 2 мужчини і 2 жінки. І я питаю, що ви за люди, пред'явіть свої бумаги, чого ви тут? Вони сказали, ти тут ніхто, ми вже тут хазяї. Миколайчук, дарственну чи що там, вони мені не показували. Я запитала, що за мужчина, що за дівчата. Вони сказали, це Миколайчук сказав, це мої гості. Жінка розповіла, що живе у цій квартирі 13 років і запевнила нас, що увесь цей час згадки не мала, що на оселю є інші претенденти. Ми получали, як побралися з чоловіком, як поженилися. В 83-му чи якому 4-му році нам її дали цю квартиру. І так вона отримала мене ця квартира. Я з чоловіком розведена, і я 13 років сама живу тут. То виходить, що ви тут жили, вам дали цю квартиру, але ви її не приватизували? Не приватизовували. І не намагалися це зробити? Вже я там ходила, і коли пішла в БТІ, мені сказали, що не ходіть, поки ми... Ну, я кажу так, як мені сказали в БТІ. Не ходіть, поки не буде цей дом не взяти на місто, на баланс міста. Ви нікуди, ніхто вам нічого не допоможе. Конфлікт розпочався у п'ятницю, 14 червня, і триває до сьогодні. За цей час відбулося чимало подій, про які йтиме мова далі. Я хазяїн, а тебе завтра, я тебе в суботу удивлю, що ти навіть не подумаєш. Ну, прийшла субота. Приходить і показує паспорта, і я без окулярів не побачила, тикнув мені в очі, я тут приписаний. А ти вже можеш валіти звідси, твар. Я кажу, я вже так може бути, ти приписався навіть не 12 годин, як приписаний в цій квартирі, а я 13 років, і ти мене виганяєш з квартири. Давай підождемо рішення суду, виконавча служба, якщо мене заберуть квартиру, тоді мають, як ти маєш так мене викидати, куди я заберу, як це я заберу, свої квартири, вещі, куди я? То ти, тварь, не розумієш, це я приписався, понеділок, півторок буде дарственна, і я вже... Вівторка буду робити тут ремонт. В іншої сторони конфлікту своя правда. Спершу ми її почули в стінах телеканалу РТБ. Представник претендента на житло Миколи Миколюка Андрій Прокопчук приїжджав в редакцію та коментував ситуацію і звинувачення пані Людмили. Але відразу після запису відмовився оприлюднювати свою позицію. Усе через те, що журналісти не пристали на його пропозицію назвати брехнею свідчення протилежної сторони конфлікту. Але ж ми не судді, ми лише надаємо можливість висловитися усім сторонам і експертам. Проте на цьому тиск на творчу групу не припинився. Андрій Прокопчук почав скаржитися в різні інстанції, звинувачуючи нас у необ'єктивності та упередженості. Що ж, тактика відома. Найкращий захист – це, власне, напад. Але публічну його позицію щодо конфлікту ми таки почули. На засіданні спеціальної комісії, яку зібрали депутати Рівнеради, за участю представників БТІ, юристів, міського управління юстиції, керівника одного із колишніх балансоутримувачів будинку, керівництва управління житлово-комунального господарства. 20.05.2013 року є Миколюк Микола Андрійович єдинолічним собственником Соборна 257, квартира 22. З якого року? З 2004 року. Дарственно. І в 2004 году, простите, було також витяг із БТІ. Миколюк, мой довіритель, сказав, що він хоче вселитися в свою квартиру, має право собственності. Дверь, яка знаходиться в квартирі, йому принадлежащій, є його частною собственністю.
Согласно закону, он со своей частной собственностью может делать все, что угодно. Андрій Прокопчук стверджує, що події розвивалися не так, як їх описує Людмила Карпець. Він переконує, що жодних грубощів щодо жінки не звучало. Навпаки, він разом з паном Миколюком та ще двома жінками під час спроби вселитися у квартиру вели себе толерантно. Стучали, 15 хвилин стояли. Я говорю Миколюку громко, ламає двері. Миколюк берет ключ, который у него в руке, и начинает шарпать по сердцевине, чтобы создать металлический звук. Открывается дверь, мы входим. Девушка молодая, полненькая, беременная, опыта нету, по ее словам, 7 месяцев. Спокойная, совершенно спокойная. Я захожу, право собственности в руках, говорю, здравствуйте, вот право собственности. Пожалуйста, хозяин квартиры, предоставляю его паспорт. Натомість пані Людмила каже, що все відбувалося без зайвих церемоній. Тримали мене там в кімнаті, ці дві дівчини, і він прийшов, я навіть не бачила, де він що взяв. От чую, що гепає в двері, вибив замка і все, сказав, забирай свої манатки і шуруйся з хати. В опонентів інше трактування цих подій. Госпожа терпить, вторично хватає стул, біжить і опять блокує двері. Опять підходить Миколюк, опять вошли. После этого, когда она вошла в комнату, Миколюк обращается ко мне, говорит, Андрей, выломай замок. Я посылаю девочку, Татьяну, машину. Именно в тот момент вечером был сбит замок. Пост для того, чтобы предотвратить дальнейшую блокировку. Милиция приезжает, сам устраняется. Приходит, цивильно-правовые отношения, право собственности есть. 8 вызовов. Было 5 или 6, наверное, экипажей приезжало или людей, и никто не сказал, что у вас что-то противозаконное. З даної квартири на протязі 4 днів надійшло близько 8-7 повідомлень. На місце події виїжджала неодноразово слідча оперативна група. Як вияснилось, що дані звернення мають цивільно-правовий характер і до компетенції ОВС не відносяться. Тому даним громадянам рекомендовано звернутися до суду. Під час засідання депутатської комісії підтвердилася раніше оприлюднена нами інформація про те, що право власності на квартиру, яке пред'являв Андрій Прокопчук, підлягає оскарженню, оскільки договір дарування квартири товариством «Мехагробуд» пану Миколюку, на основі якого було вироблене його право власності у 2007 році, суд визнав недійсним. Право власності на цю квартиру в Миколюка виникло у 2004 році. Витяг, який ви тримаєте в руках і який виданий реєстраційною службою, підтверджує лише те, що це право перенесено до новоствореного реєстру. Право було зареєстроване 15 листопада 2004 року. І це право існує з тієї пори, якщо не брати до уваги, що, можливо, десь є якісь інші документи. При цьому пані Віра зазначає, що судове рішення у БТІ не зареєстрували. Тому в єдиному реєстрі нерухомості право власності Миколи Миколюка не скасоване. Тож радить жінці звертатися до суду. Про наявність такого судового рішення нереєстраційна служба, як тут з'ясувалось, навіть БТІ не знала. Ну, а це тягне за собою те, що ми бачимо. Судовому рішенню передував наступний факт. Наразі у будинку приватизовано 164 квартири зі 179. А відбувалося все наступним чином. Колишній балансоутримувач будинку «Рівне Агробуд» без відома мешканців передав у власність одного з підприємств сателітів десяток квартир. Після цього «Мехагробуд» на підставі рішення суду 4 з них приватизував ще у 2003 році. А мешканці дізналися про це лише у 2012 році. Після цього відбувся непрозорий механізм передачі житла від підприємства третім особам. Непрозорий тому, що після дарування квартир нібито новим працівникам підприємства, прописані в помешканнях люди, нічого про це не знали і продовжували в цих оселях жити. У 2004 році ми, оформивши підприємство на себе, власність на ці квартири господарським судом було визнано, що ці квартири наші, вони побудовані на наші кошти, на законних підставах. І ці квартири на підставі рішення господарського суду ми подали тим людям згідно черговості. Це робилося не
адміністрацію, це робили загальні збори підприємств. Під час засідання у представників державних органів виникло чимало питань, відповідь на які в підсумку може схилити шальки правосуддя в одну чи іншу сторону. Пройшло майже 10 років, як ваш довіритель має право. Де він був 10 років? Да. 10, це ж не 10 днів. 10 років все було добре. Люди жили, були прописані, їх ніхто не чіпав. І хоча під час засідання стало зрозуміло, що ситуація надто заплутана, а визначати єдиного власника квартири зарано, одна зі сторін залишилася стояти на своєму. Повірте мені, если бы опять была такая ситуация, я бы даже и милицию не вызывал. Я бы просто выломал бы двери и дал бы своему доверителю пользоваться. Кто не согласен, будь ласка, вызывайте. Есть для этого суд, есть для этого милиция, пишите заявление. Ніхто не має сьогодні права, якби сьогодні навіть він був законним власником, як я пояснювала його представнику, то сьогодні виселення з квартири, будь-яке виселення, то необхідно, якщо власник вважає себе власником, необхідно рішення про усунення перешкод користуванню власністю, виселення громадян із квартири. І тільки, якщо буде виконавчий лист, тільки державні виконавці і працівники міліції можуть виконати це рішення суду. Ніхто не має права просто так прийти і вчиняти такі розбійні дії, які вчинив сам громадянин Миколюк своїм представником Прокопчуком. Не боюсь сказати, тому що це сьогодні стало вже засобом масової інформації, приймали в цьому участь, і всі ці прізвища знають. В Україні передбачений один-єдиний порядок виконання судових рішень, і виселення може бути здійснено виключно на підставі виконавчого документа, виданого за рішенням суду, на виконання рішення суду. Без такого виконавчого документа виселення бути не може. Квартирна історія, заручниками якої є 179 сімей, схоже, матиме продовження. Наразі відомо, що у 5-6 квартир в'їжджатимуть нові власники. І швидше за все, це відбуватиметься з боєм. Єдине, що може врегулювати конфлікт у правовому полі – остаточне судове рішення на користь однієї зі сторін і передача будинку в комунальну власність міста. Щодо останнього, то депутати переконують, що зроблять все можливе, аби вирішити це питання. Треба знайти власника в будинку, тому буде звернення відповідно прокуратури стосовно того, щоб з'ясувати, хто є власник. Далі вже після того рухатись, дивитись, хто є власник, і домовлятися, і тоді, певно, вже приймати рішення, в якому далі ключі рухатися. Тим часом ця історія має послужити прикладом для всіх власників нерухомості, які бажають уберегти свої помешкання від небажаних гостей. Що стосується конкретного конфлікту, то було це рейдерське захоплення чи юридична безграмотність претендентів на квартиру? Відповідь на це питання має дати суд.